Ігрове крісло Sandberg Voodoo 640-82 доступне для придбання в мілі ампер година Зеніторба. Це крісло було спеціально розроблене з метою забезпечити вам комфортні умови для гри, дозволяючи вам насолоджуватися улюбленими іграми. Одна з його особливостей – регульовані спинка, сидіння та ручки, що дозволяють налаштувати крісло так, щоб забезпечити оптимальне положення вашого тіла під час гри. Це ігрове крісло виготовлене з високоякісних матеріалів, які забезпечують не тільки комфорт, але й довговічність. Його поверхня дихаюча та має водонепроникні властивості, що робить його надійним у будь-яких умовах. Важливо також відзначити, що дизайн ігрового крісла Sandberg Voodoo є унікальним. Він був створений за мотивами африканських масок, які, за повір'ями, завжди дарують перемогу тим, хто їх носить. Це додає ігровому кріслу окрасу та робить його особливим серед інших моделей. Отже, якщо ви шукаєте ігрове крісло, яке забезпечить вам комфорт та надійність, а також має унікальний дизайн, то крісло Sandberg Voodoo є ідеальним вибором. Його можна придбати в мілі ампер година Зеніторба.